Оновлення експозиційного простору замку Меджибожі. Хочемо зазначити, що парк створюється агенцією місцевого розвитку. І ми вирішуємо таку проблему. Меджибож – це, як ви всі знаєте, селище міського типу. Населення складає 1500 осіб. І серед туристичного загалу він відомий своїм прекрасним замком. Інші пам'ятки міста, їх ви теж всі знаєте, ми перераховувати їх не будемо. Теж доволі цікаві, однак, незважаючи на багатий потенціал, пересічний турист в Меджибожі відвідує лише замок, оскільки потенціал міста залишається нерозкритим через відсутність продуманої інфраструктури. Метою нашого проєкту є підвищення туристичної привабливості міста шляхом розвитку туристичної інфраструктури, що буде втілене через створення сучасної експозиції «П'ятикутні вежі замку» з інтеграцією цифрових та інтерактивних рішень, облаштування туристичної стоянки та створення і промоцію онлайн-сервісу туристичної інфраструктури міста. Ми плануємо до нашої команди залучити таких фахівців, як керівника проєкту, який плануватиме та організовуватиме роботу, взаємодіятиме з виконавцями і готуватиме документацію проєктну та звітність. Координатор проєкту, який, власне, допомагатиме керівнику виконання його функцій, архітектор, який плануватиме та організовуватиме роботи, пов'язані з влаштуванням туристичної стоянки та створенням інтерактивної експозиції, буде взаємодіяти в рамках цього з виконавцями, готувати відповідну документацію та звіт. Координатор комунікаційної частини проєкту, який буде здійснювати інформаційний супровід, взаємодіяти зі ЗМІ і оприлюднювати результати проєкту. Бухгалтер ведення фінансової роботи звітності та консультант з юридичних питань. Отже, переходимо до опису концепту проєкту. Тут він розділений на три частини і пропоную нашим учасникам команди презентувати свою частину. Ну, перша частина – це моя. Я пропоную змінити експозицію, верніше, поглибити експозицію у лицарській вежі. Вона знаходиться, якщо хто знає, Меджибіж по ліву руку при вході. Це фактично ми вирішили зробити таким чином. Перше, використовувати мультимедійні технології. Коли заходиш, вона, до речі, от вона, перший ярус вона показана. Коли заходиш сюди, перше, що тут, з чим можна ознайомитися, це при допомозі мультимедійних засобів ми можемо показати етапи будівництва замку, далі показати коротку історію цього замку. Далі по всіх поверхах, кожний поверх буде відповідати певному періоду, там будуть артефакти, які будуть знаходитися в тумбах, далі будуть, це буде складено як одна розповідь. У нас основний персонаж – це замок. Далі буде одежа того періоду, тобто і будуть мультимедійні кіоски, і для дітей це дитячі інтерактивні столи. Тобто ми будемо застосовувати мапінг в цьому і мультимедійні технології. Так. Ну що ж, невід'ємним елементом нашого проєкту це є також влаштування туристичної стоянки. Створення стоянки дозволить представникам громади розвинути гастрономічний та ремісничий напрямки в громаді, підняти свій економічний рівень, а також популяризувати туристичний потенціал міста. Тобто ця стоянка займає 800 метрів квадратних і функціонально буде поділена на 4 зони. Зокрема, парковка на 20 автомобілів, зона торгівлі, 6 дерев'яних кіосків, зона відпочинку, 6 дерев'яних альтанок та велопарковка на 12 місць. Це на все розраховано. Це перед замком. Там є вільної території 800 метрів квадратних. Тобто, воно таке. Так, воно буде таким чином локалізовано. А можна запитати, а питання у вас про що то було?
замок. Ні, завдання ж Павло, замок. А, ясно. Ну просто воно наближче. Ми таким ми бачимо, чином написано Меджибіський замок. Я зрозуміла. Ми так потім там парковки. Справа в тому, що нормальної парковки в Меджибіжського замку щоб немає. Була парковка, треба мати спочатку так, стало аудиторію. І скажімо, ми туристичну стоянку сюди включили за рахунок того, скажімо, щоб це дозволило розвиватися, скажімо, економічно і самій громаді. Самі заходи по цьому це є створення концепції і будівельно-монтажні роботи. Промоція потенціалу буде здійснюватися завдяки в тому числі встановленню на туристичній стоянці інформаційного стенду з короткою історією та посиланням на онлайн-сервіс туристичної інфраструктури міста. Цей продукт буде розроблений на основі сервісу Google Maps, де будуть промарковані пам'ятки та туристична інфраструктура міста. Це заклади харчування, готелі, фототочки, місця продажу сувенірів. При взаємодії з маркером буде відображатися коротка інформація про місце з фото. Завдяки окремій кнопці буде доступна аудіоверсія. Цей продукт дозволяє прокладати маршрути для пішоходів, автомобілістів, велосипедистів. Сервіс розкаже нам про замок, про культурну спадщину міста і дозволить ознайомитися з пропозиціями на ринку туристичних послуг. Тоді ми коротко про залучених виконавців ми розкажемо в рамках бюджету, бо ми вже не встигаємо. І короткострокові результати, і план реалізації. Отже, план реалізації проєкт у нас розрахований на півтора року. Він передбачає підготовчі роботи, це оформлення документації, проведення нарад, аналіз ринку послуг, створення, я можу казати, позиції не в хронологічному порядку, вибачайте. Створення онлайн-сервісу туристичної інфраструктури міста, інформаційний супровід проєкту, який здійснюватиметься протягом всього періоду реалізації. Онлайн-сервіс для створення цього продукту у нас піде 2 місяці. Створення інтерактивної експозиції всередині вежі у нас, власне, займається проміжок часу майже 1,5 роки, за винятком там 2 місяців. Розміщення на території замку та по периметру інформаційних стендів 2 місяці, влаштування туристичної стоянки 4 місяці, оформлення фотозони у нас 2 місяці, проведення закупівель весь проміжок часу реалізації гранту, бухгалтерський супровід відповідно і 2 місяці на підготовку фінальної звітності. І стосовно короткострокових результатів. Це актуалізація культурної спадщини шляхом створення інтерактивної інсталяції. Інструментом оцінки буде кількість відвідувачів. Показники на сьогоднішній момент становить близько 40 тисяч відвідувачів. Плануємо, що в рік. Ми плануємо, що кількість зросте принаймні до 45 тисяч. Зростання економічного добробуту громади, це ми оцінимо кількістю сплачених податків, створення нових робочих місць за рахунок оцієї туристичної зони, де буде реалізовуватись сувенірна продукція і гастровироби місцеві будуть реалізовуватись. Також зростання місцевого підприємництва буде за рахунок цієї стоянки здійснено і також за рахунок цього онлайн-сервісу, який дозволить бути видимій туристичній інфраструктурі закладам. І також це дозволить мати певні знижки, як ми можемо довідатися, чи люди все ж таки заїхали і скористалися. У мене одне питання, вибачте, що перерваю. Ви не працювали в департаменті розвитку культури і туризму місцевої якоїсь ради? Ні, не працювала. Бо дуже схоже мислення на те, як ми приймаємо використання об'єктів культурної спадщини в будь-якій територіальній громаді. Ще про бюджет. Бюджет 4 мільйони 281 тисяч. Я думаю, парковка дорого коштує. Ні, тільки 1 мільйон. Добренька, вибачте за жарти. Тоді які є питання до цієї команди? Чи планується у вас якісь ще... Ну, я почув зона сервісу, так? Це парковка з зони торгівлі. І експозиція в п'ятикутній вежі. Чи планується якось використання ще території двору чи навколишньої території? В рамках цього проєкту ми задіємо виключно п'ятикутну вежу і встановлюємо по
периметру, ось тут стенда з короткою інформацією, яка дозволяє самостійно відвідувати об'єкт і розуміти, що ти бачиш перед собою. Там про окремі цікаві такі архітектурні можливості, ну, можливо. Яким чином це буде стенд з текстом? Так. Так. Одним реченням ідеї. Буде відрізнятися від, звичайних постоянок, які є, принаймні, в будь-якому туристичному інфраструктурному місті. Тому що з ним працює ландшафтний дизайнер. Шановні колеги, по питанням вже так швиденько. Давай, Донне, одним реченням, ідея вашого проєкту, що ви хочете цим донести? По експозиції? Ні, в цілому, всього проєкту. Ви розказуєте окрему експозицію, окремо розказуєте парковку, окремо сайт, окремо весь проєкт. Одним реченням. Нам сайту не потрібно, на сайту не буде. Окей, одним реченням ідея всього проєкту. Ідея залучення більшої кількості відвідувачів в Меджибірський замок. Добре. І залучення місцевого населення до роботи, до цього проєкту. Розказуйте свої експерти не можуть зрозуміти, де зв'язок між вашою ідеєю. Да, я вам скажу так, от воно мені виглядить так, логічно, начебто логічна парковка, логічне те, логічне друге, логічне третє, але разом воно одним словом нудно, вибачте. Я розумію, цілком. Як іще так? Мені сподобалась ідея з парковкою, тому що я бачив інвесторів закордонних, там де йшлось про мільйонні проєкти в доларах. Перше, що їх цікавить, це комунікація. Це зручність користування. Але 8 соток – це мало. Ну, там більше немає. Ви хочете туди вже знести той замок? Можна трошки важу якось розділити. Він знаходиться, це 10 метрів від самого замку. Це дуже важливо. Ну, насправді, у них було завдання опрацювати замок. Я розумію. Я розумію, але це додасть зручності, додасть привабливості, безумовно. Це основа тієї території, вона набагато більше 800 квадратних метрів. Ну, ми подивилися, ми просто на карті подивилися, яку так що можна, наскільки могли ми це все визначити. Давайте ще питання по проєкту. У мене до вас питання, а якщо ви його реалізуєте, про що буде розповідати ваш замок? Про свою історію. Я цю історію читаю в підручниках, я цю історію читаю в Вікіпедії, цю історію бачу в мережі від багатьох тревел-блогерів. Що цікавого буде саме в вашій історії? А ви зможете, відвідувач може безпосередньо доторкнутися до історії. Він може побачити. Тобто ви пропонуєте приїхати до вас, щоб прочитати історію на інформаційному стенді? Ні, так. Це все візуально. Візуалізація проходить. Тобто костюм буде реально відшитий костюм. Тобто в кіоску ви зможете побачити, що були одягнуті, наприклад, литовська доба. Що одягнені були вельможі, міщани, плюс зброя, яка була періоду польського, польська період. Ось те, що ви розказуєте, це ідея і тема окремого проєкту, да. А не того, про що ви говорили. Да, по наповнюю, якась кіоск вже вийшов не казати, бо це таке... Це тема окремого проєкту. Да. Розповідь про одяг в різні історичні періоди – це тема окремого проєкту. Стоянку ми робимо тоді, коли ми вже притягнули сталу аудиторію. Я не буду зараз казати про показники, в мене їх на руках їх немає, але ми починаємо обраховувати впливу, коли у вас вже є від 100 тисяч на рік, а не 40, як ви мені назвали. Меджибожа в кращі часи у вас скільки? Тому ми спочатку інтерпретуємо спадщину, щоб притягнути до себе відвідувачів і таким чином створити сталу аудиторію, а потім вже починаємо робити відповідну туристичну інфраструктуру навколо. Там вже є. Вона не робиться вперед. У мене інша думка залишалася, коли я послухала проєкт. Гарні, хороші ідеї, але затягнуті один проєкт, який спільно і разом існувати в апріорі не може. Це дійсно кілька хороших, гарних проєктів, яких ми чомусь запитали. І мені нагадав Салерно, то знаєте, якраз змішалися в кучу коні люди. І дуже часто, оце класична помилка наших студентів, коли дається тема для реферативного повідомлення, тема для презентації і невідповідність далі ідей. Змісту, наповнення темі. Тому що тему я бачу,
на Джебіський замок. Тобто вам би вистачило розкрутити безпосередньо оцю... Мультимедійний свій екран, кіоск, який ви хотіли, і це там окремо. Раз. І це було б, і цього було б достатньо, і не треба тікати на... Стоянки. Я дуже добре розумію, що там треба і одне, і друге, і третє, і четверте, якби ще говорити про Меджибіш, можна було б натягнути, ну, море проєктів, напевне, не один десяток, не але два, не десь їх не реалізований, бо ви вмішуєте в одному казані різні взагалі напрямки. Будуть ще якісь зауваження і проєкти? Час. Дякуємо. Ми вже, як нам передали, Ми представляємо проєкт, заснований на основі Зіньківського замка. Назва проєкту «Зіньків – смак приватного містечка». Основна проблема, яку ми визначили, містечко має живу традицію виробництва місцевих крафтових продуктів, це і ковбаса, і пиво, і хліб. Але, по-перше, вони виробляються не постійно, тобто це все виробляється здебільшого під замовлення. А по-друге, туристи не мають стабільної можливості придбати це, ну, відповідно, через те, що під замовлення. А пам'ятка, яка є історичним джерелом, ніяк не приймає участі в житті от такого містечка. Відпочинок туристів є стихійним. Тобто нам потрібно поєднати історичну пам'ятку і місцеві традиції, що дозволить і зробити власний бренд на основі Зінькова, Зіньківської фортеці приватної, і відповідно залучити туристів до реалізації продукції, яку виробляють містяни. Мета проєкту – це трансформація руїн Зіньківського замку у постійно діючий рекреаційно-виробничий кластер. Серед команди – це керівник проєкту, менеджер проєкту, бухгалтер, економіст, який все це обрахує, музеолог, який розробник концептів, який, власне, зробить концепт музеїфікації даного закладу, і менеджер розвитку, що забезпечить кооперування об'єкта і місцевого бізнесу, створення договорів довгострокових і так далі. Залишись три хвилини. Я зроблю вигляд, що я почув, але я глухенький. Ну ладно. Опис проєкту – це зберегти об'єкт в стані тривалої руїни, створити в ньому музейну, підземну та рекреаційну надземну зони, залучити його до економічного зростання доходів громадян шляхом спільного функціонування пам'ятки і місцевого виробництва, забезпечення проведення фестивальної діяльності, мистецьких, культурних, гастрономічних заходів, учбових планерів, семінарів тощо. Використати іконографію об'єкта для створення туристичного бренду. Причому не на основі цих руїн, які ми зараз бачимо, а, скажімо, на основі замальовки художника Наполеона Орде, де є замальовка цього об'єкту, де він цілий. Дві хвилини. Концепція. Комплексні ремонтні роботи проводимо. Проводимо ландшафт, консервацію об'єкта, проводимо ландшафтний дизайн, облагорожуємо, проводимо доріжки, музеїфікуємо. В три підвали маємо один комора, відповідно муляжі їжі, пивні бочки, запахи відповідні хімії робимо, відповідно дегустація проводиться зразків із міста. Другий – це скарбниця, карбується своя монетка, знову ж, скрині, монети, все. І третє – це цейгаус, арсенал, запах пороху, звуки бою,
макети зброї, імітація штурму, ми все імітація штурму, але для туристів, які заходять всередину. В основному так, реалізація проєкту 24 місяці. Локалізація, звичайно ж, саме містечко Зіньків. Залучені спеціалісти, архітектор-реставратор, ландшафтний дизайнер, архітектурне бюро, реставраційно-будівельна організація, яка буде виконувати ці роботи, фахівці створення інженерних мереж, тобто електрика, вода, санвузол, вивезення сміття, все. Інженер деревообробки, всі ці бочки, ящики, скрині, хімік, запахи, дим, спеціалісти з 3D-друку, макети цього всього, це ця бутафорія, спеціалісти звукових ефектів, звичайно, якщо ми ці звуки бою будемо додавати, короткі результати, це збільшення туристичного потоку за рахунок брендування цього об'єкту, середній час перебування туриста має зростати. Перепрошую, зараз це об'єкт однієї години, це максимум, навіть можливо години не буде. Робимо із нього, ну, порівнянні об'єкт половина дня одного дня. Зростає сума витрат на туристів на території самої громади, тому що вони купують продукцію цієї громади. Відповідно, можна побачити це на основі банальних податків, що люди багатіють, вони сплачують, реалізують більше продукції, відповідно до своїх ліцензій сплачують більше податків. Ну, а збільшення туристичного потоку ми побачимо по касовим зборам музею, звичайно ж. Бюджет проведення заходу в цілому, за аналогією проєкту, в цілому складає десь 2,5 мільйони євро, реалізується за 2 роки. Тобто це мінімум, скоріше всього, може бути і 3 роки. Це більш реальний час проведення. Ми, на жаль, не мали можливості з суб'єктивних причин прорахувати все докладно, але ми беремо по аналогії відповідних великих об'єктів, які проходили приблизно тим же шляхом. Тобто, ну, об'єкт, наприклад, Меншивицького замка вартував за тими цінами і в такий же період один із об'єктів рівний по розміру, приблизно 60 мільйонів гривень. Ну, в ціновій групі приблизно ті ж самі. Дякуємо, час. Пані Олена. Які є питання? Мене зразу питання. Мене обійшли. Ви оформлюєте декілька приміщень без дизайнера інтер'єр. Як ви без цього дизайнера? Хто вам зробить модель для 3D принтера? Включіть його туди, вам без нього ніяк. Включайте. Що ви називаєте постійно діючим виробничим кластером? Це є це перспектива розвитку нашого проєкту, коли збільшення туристичного потоку спонукає до збільшення місцевого виробництва. Виробництво створюється, це вже за рамками проєкту, це його розвиток, створюється місцевий виробничий кооператив з виробництва отих брендових, які дійсно є брендом і гідні до, наприклад, занесення до переліку культурної спадщини України, оці зіньківські знамениті речі. І наш проєкт дає поштовх для наступного проєкту, створення вже такого місцевої кооперації такої виробничої. Наступне питання. Що стане результатом вашого проєкту? Постійно діюче зростання доходів жителів. Це не результат, що я побачу очима, музеїфікований об'єкт, який постійно діє. Що ви включаєте в поняття музеїфікація? Бо у вас починалося кластером, потім прозвучало музей. Зараз мова йде просто про музеїфікований об'єкт. Так яка ж кінцева форма буде у вашого проєкту? Взагалі не озвучало. То, що він не являється музеєм, це казали, я об'єкт. Це позаписала, що ви казали. Це перетворення в постійно діючу музеїфікований об'єкт, в якому діють інсталяції на постійній основі, які можна відвідати в будь-який час
ну, робочий час. Тобто кінцевий час, результат – це оці руїни з постійно діючими всередині мультимедійного інсталяції. Так, вони законсервовані, вони безпечні. Добре, зрозуміло. Які існують не просто самі по собі, а, скажімо так, у комплексі того, що ви приїжджаєте до Зінькова і бачите не тільки нерозвалини, на яких зараз, вибачте, небезпечно ходити, і можна там провалитися, а відвідавши ви ці руїни, ви зразу посмакуйте цю зіньковську ковбаси, вибачте, вип'яти пиво, закусити хлібом. Тобто на цій основі можна влаштовувати, як ще зараз модно в Європі, не просто рекреаційні міста відпочинку, а саме кооперацію рекреації і місцевого бізнесу. І дозволити місцевим мешканцям, скажімо так, заробляти на цій пам'ятці архітектури. Тобто ми не заводимо бізнес не фізично на ній, а на її присутності. Так, час редактів. Так, ну, для людини, яка народилась в Віньківцях, і зараз, коли ви сказали про крафтові продукти, ви не називали послідовність, але кожен з нас, він вже відчув аромат і запах цієї зіньківської ковбаси. Ми хочемо, щоб у нас в підвалах пахло цією ковбасою. Це дуже добре. Але не у всіх. Але якщо там досить такий специфічний і характерний запах прянощів та чеснику. І якщо ви ще туди запросите фахівця з ароматами, подумайте, чи ви хочете той самий ефект суміші чеснику з якимось парфумом. Чи потрібно воно вам? Справа в тому, що в самих підвалах ми не будемо тримати, вибачте, цю оригінальну ковбасу. Там буде 3D-макет цієї ковбаси. Щоб люди, відчувши цей запах, пішли, потім його поштовували. Це от то, що на емоціях, то тут відкладається, і цей от запах, аромат, куди ти не запакуй зіньківську ковбасу оригінальну. Її всі будуть чути, 50 людей в автобусі, в сусідніх авто це чути. І чи ви от говорите, дуже класна річ, взаємодія там місцевого бізнесу з рекреаційними зонами. Наскільки я знаю, чи вистачить вам отих потужностей місцевих майстринь, щоб дійсно була оця крафтова продукція певної якості, і вони мали зацікавленість, тому що, як правило, ті, хто зараз, якщо ви хочете на Новий рік замовити ковбасу, чи навіть на Різдво 2023, ви вже не замовите. Тобто вже список був закінчений, війна, не війна, ціни виросли, уже список закрився там, мабуть, ще середина листопада. От тому і говоримо про розвиток проекту шляхом створення виробничої кооперації, тому що наявні ці речі – це швидше легенда, яку люди чують, але її фактично, навіть отак випадково приїхавши до того святого місця, де з'являється цей продукт, це абсолютно нереально. Тільки залишається тільки розмови про неї. Для того потрібна виробнича кооперація. Дотримуватись нашого таймінгу. Загальні якісь будуть рекомендації, в мене буде єдина рекомендація. Грантова діяльність, вона передбачає чіткі вимоги від грантодавця. Якщо ви залазите і виходите за рамки, встановлені грантодавцем, донором, то вам буде важко працювати в проєктній діяльності. Дякую. Будь ласка. Насправді, це майже ідеальне, якщо ви пішли.